Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. На території України безліч корисних копалин, гарних кристалів, які привертають увагу. І сьогодні в нашій студії ми маємо змогу подивитися на деякі примірники, тому що запросили Сергія Шевченка, завідувача кафедри загальної та структурної геології Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», директора науково-дослідного гемологічного центру. Пане Доброго Сергію, дня. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами. І дякуємо за те, що принесли декілька примірників, які є на території України, так? Не тільки на території України, звісно, зараз про це і поговоримо. Так, будь ласка, тоді розкажіть, будь ласка, що є у нас і чим ми можемо пишатися? Краса нашої землі, української, перш за все, це, ну, можна довго перераховувати, але не погрішу, якщо так висловлюсь. Родовища пегматитів на Волині, це Житомирська область, володіють, відомі там в надрах, значні запаси топазів, берилів, величезних, навіть гігантських кристалів кварцу, ну і деяких там інших мінералів. І ми сьогодні подивимось і на ці берили, і на ці топази, і на деякі зразочки кварцу. Справа в тому, що колекціонування мінералів, колекціонування кристалів, ну, мабуть, одна з таких найрозповсюдженіших видів саме в колекціонуванні. Йде вона десь, мабуть, з 18 століття, але саме в 21-му з розповсюдженням інформаційних технологій вона зазнала таких, я б сказав, суттєвих змін, тому що дуже легко за відносно за невеликі кошти придбати маленькі, але в той же час дуже такі довершені, навіть витончені зразочки кристалів тих самих мінералів, обмінюючись інформацією з будь-яким куточком світу. Саме завдяки інформаційним технологіям і інтернет, ну і різним соціальним мережам. І в цій колекції, яку я приніс, є такі зразочки, які ми обмінювались. І те, що ми знаємо про те, як влаштований цей ринок, воно все це підтверджує. До речі, один з таких найбільш ринків, які стрімко зараз зростають. Приблизно фахівці оцінюють об'єм цього ринку десь в 1 мільярд доларів на рік. Тобто відкриваються якісь нові родовища, або на тих, які вже відомі гірники, видобуваючи основну корисну копалину, знаходять щось інше цікаве і пропонується колекціонерам. Тобто так відбувається ця торгівля. Торгівля, це зрозуміло. А як знаходяться нові мінерали і чи є дослідження, які можуть показати, що саме ті нові мінерали мають цінність? Є така і школа в нас в Україні, це відома дуже школа в Києві і у Львові. Вони, власне, існує товариство мінералогічне всеукраїнське. Наші колеги з університету є його дійсними членами. Я відношусь до спілки геологів України, а от колеги якраз до мінералогів. І, ну, десь, не можу сказати зараз цифри, там десятки чи сотні, можливо, мінералів, але по кілька саме в Україні відкривають щороку. Звісно, ми трішки відстаємо в цьому сенсі від країн на кшталт там, Японії, можливо, якихось інших, де більш розвинута техніка саме дослідження, ну, на рівні, мабуть, вже нанорозмірні. Mm-hmm. Саме там зараз здійснюються нові відкриття. Ну, але ми беремо, як то кажуть, іншим, беремо різноманіттям. Все ж найцінніші мінерали і ті корисні копалини, які ми знаємо, це, мабуть, всесвітньо відомі, і от вони вже протягом багатьох століть цікавлять людство і так і залишаються. Чи є щось, що знайшли останнім часом? Останнім часом. Бачите, трішки я не в то спрямування готувався розповідати про знані властивості кристалів. Ну, якщо говорити так, то є такий вид або мінералогічний група берили. Представників цих берилів ми дуже добре знаємо, такі як смарагд, такі як, скажімо, геліодор або аквамарин. Деякі з тих зразочків ми сьогодні продемонструємо. І в останні десятиріччя були відкриті кілька нових, абсолютно. Вони, по-перше, за хімічним складом відрізняються. Наприклад, на честь італійського гемолога і мінералога, який досліджував, рожевий літій-вмісний різновид берилу назвали п'єцотеїт.
відсотий. Так. І він коштовний, так? Він є рідкісним мінералом. Ми проводили таке наукове дослідження. Десь приблизно він коштує на рівні 2000 доларів за карат. Може навіть і більше. Але дійсно рідкісний, бо зустрічається лише на Мадагаскарі і там, може, ще в деяких країнах Європи. Так, а властивості, про які ми хотіли сьогодні з вами поговорити, все ж давайте до них перейдемо. І добре, що є такі примірники, ми можемо ближче подивитися, так? Чи як там? Чи треба рукавички звісно. Мати? Так, звісно. Ну, оскільки ви таку вже тему просто зачепили, я додам. І другий різновид теж серед берилів, надзвичайно рідкісний, фіолетового кольору, тому що в природі до цього таких не було встановлено. Берил фіолетового кольору був названий на честь дуже відомого дослідника, який займався фотографуванням включень в мінералах. Ми сьогодні теж побачимо включення. Вони являють собою окремий світ в дослідженні кристалів і мінералів. Джон Койвула, таке в нього коріння фінське. І мінерал отримав назву Джон Койвулаїт. Дуже складне, але разом цікаво, дуже цікаво. І бачите, кожен вид щось означає, і кожен кристалик. Так, або на честь когось був названий, або країна фігурує в назві. Тобто намагаються, коли створюють ці назви, прив'язати до чогось відомого вже. Добре, сьогодні можемо, як то кажуть, розпочати з фокусів. Тому що, з задоволенням. Фокуси ми любимо. Так, тому що так можна говорити, наш світ здебільшого, ми так чи інакше, як геологи і мінералоги, дотичні до цієї науки, розуміємо, що нас оточують кристали. І тому ці кристали виявляють різноманітні властивості. Одна з таких властивостей є те, що вони змінюються в залежності від напрямку, під яким ми їх розглядаємо, або за деякими властивостями. Ну, от, скажімо, такий мінерал, як ісландський шпат, або його називають кальцит, це його прозоро, абсолютно прозорий різновид. Якщо ми подивимось на нього уважно, то, в принципі, нічого такого особливого не помітимо, хіба що скошені, це кристал, кристал, скошені грані. Але якщо ми проведемо лінію на папері і покладемо цей кристал зверху, так. І подивимось, що? Я зараз вище підніму, щоб так, всім так, було так, видно. Щоб було видно, так. Угу. Ми побачимо щось цікаве. Так, а що ми, ж? Ми бачимо, як ця лінія подвійна стає. Стає подвійною. Це означає, що цей кристал, ну, як і деякі інші мінерали, демонструє нам двозаломлення світла. Тобто, принаймні, у двох напрямках швидкість світла змінюється, вона є різною. Цей мінерал використовується в багатьох приладах, які пов'язані з оптикою. І є така легенда, що давні мореплавці, його також називають, ну це така здогадка, якби камінь вікінгів, що вони користувалися ним, намагаючись знайти вірний напрям, враховуючи положення сонця і так далі, в сонячний день. Вірніше, в той день, коли не було сонця. Зараз не буду вдаватися в подробиці, але є такі от припущення саме про цей камінь ісландський дуже, шпат. Дуже цікаво. Так, ми вже побачили цей один фокус є. Привіщайтесь, будь ласка, чаєм, пане Сергію. Дякую, дякую. Один фокус є. Далі фокус пов'язаний з тим, що кристали і мінерали демонструють нам зміну освітлення, зміну забарвлення. Перед вами кристал природного мінералу, який називається діаспор, або в Туреччині називають його залюбки султаніт, тому що це якось в них асоціюється, і вони пропонують його вважати національним турецьким каменем. Оцей зелененький чи обидва? Ні, чи ні той, що, а, той, що блідо-жовтенький, ага. Так. А зелененький, як би так сказати, коректно, дипломатично, ця речовина дуже часто останнім часом потрапляє до рук наших туристів, які відвідують Туреччину. Їм говорять, що це ось це, саме це справжній султаніт, і пропонують за відносно немаленькі кошти. І демонструють їм такий фокус. Тобто потрібно вімкнути освітлення, і ми бачимо, як камінь зеленого перетворився на блідий.
Ну, він, можливо, він там жовтенький. Да. Угу. Просто якщо б у нас тут було сонячне освітлення, ми б бачили навіть такі червонуваті кольори. А ось цей, що природний кристал, він ну, трішечки змінив своє забарвлення, не сильно. Угу. Але... Ну, так, не знаю, чи видно тут, мабуть, видно яскраве біле світло, ось бачите, але коли ми придивимося і побачимо через міцний ліхтарик, то ми вже побачимо, що там насправді відбувається. Мабуть, камера не може це передати, скоріше за все так. Але ми бачимо, що колір змінюється. Так, у денному світлі він мав би бути... Ну, природний кристал, так, султаніту мав би бути рожевим, а в штучному – зеленавим. А ось ця речовина, яка має назву ну, просто скло з деякими домішками рідкоземельних елементів, а наукова його назва – алексит, вона вдало використовується як такий, така підробка під султаніт. До речі, зараз дуже багато різних підробок, і так. Ми часто бачимо, що камінці змінюють колір, що вони стають такими, наче яскравими. І це нібито з одного боку добре, а з іншого боку можна дуже непогано обдурити тих наївних туристів, які приїздять в ту чи іншу країну. Саме так. Ну, власне, є кодекс... тих, хто займається торгівлею, і в країнах на кшталт США і так далі, ну, в деяких європейських країнах, рекомендовано навіть говорити про ті властивості, які були змінені. Це називається облагородження. Тобто не фейк, не зовсім інший камінь, а облагородження властивостей. І якщо покупець обізнаний, він вважає, це вже тоді його рішення, вибір, купувати лише природний або купувати ось такий покращений зразочок. Ну, звичайно, звичайно. У вас тут дуже багато різних примірників так, давайте каміння. От нарешті... щось так, у нас не так-то багато часу. Хочеться, знаєте, на найкращий, з вашого погляду, подивитися. Так, так, так. Так? Це можна сюди чули, можна так. покласти. Угу. Ось наші волинські топази. Давайте ми на них подивимось уважно. Чим вони цікаві? По-перше, саме для наших топазів характерна... Це називається, коли два кольори, поліхромія, тобто одночасно блакитний і такий винно-рожеві кольори. Мало топазів у світі може таким похвалитися. Ну, а до того ж, інший такий прозорий, вже оброблений камінець, це теж топаз, але він має досить рідкісні включення. Це поєднання, там така асоціація, слюда, бачите, такий шестигранничок. Угу. І дрібні включення, скоріш за все, це фенакіт, оскільки у нас цей зразок у колекції не так давно, ще ми не дослідили конкретно, що ж це саме таке. Але настільки природні кольори, які змішались в такому гарному поєднанні, коричневий з таким сіро-блакитним, і ми бачимо, що це справді топаз, от називали його тигровим оком раніше. Ні, топаз. Не чув, щоб назвали тигровим оком. Можливо, з його вагою там було пов'язано, бо він досить порівняно важкий, порівняно з іншими мінералами. Якось там можна називати його важковаговик чи якось так. Так, важкий. Ну і справді є такі у нас в Україні примірники. І якщо їх багато, то чи це вони рідко бувають? От як їх видобувають? Видобувають не спеціалізовано саме у нас в Україні, тому що родовище розроблялося на так званий п'єзокварц, тобто дуже-дуже чистий кварц. І наразі це якісь вже поодинокі знахідки, або вони знаходяться в музеях, ну і, до речі, в музеях, кращих музеях світу. Так, угу. Так, можна так покласти. Йдемо далі. Чим може Україна у нас похвалитися і показати, помилуватися? Якщо можна, так теж вам на догоню. Тут такі гарні примірники. Так. Просто дивишся і дивуєшся, що це може бути таке. Можливо, знову ж таки, камера не передасть, але тут у нас демонстрація йде іризації. Це коли камінь демонструє одночасно гру кольорів у блакитних, зелених. Ну, деякі зразочки демонструють навіть таку пурпурову гаму кольорів. Це ті, що темніші. А безбарвний камінець він демонструє в блакитній частині спектру. Це лабрадорити, відомі в нас в Україні родовища, власне,
гірська порода лабрадор і мінерал лабрадорит. Ну, а кристали, кристалічна будова, ми чітко бачимо за тією зональністю, яка в нас на цьому малюночку. Безбарвний – це теж з польових шпатів, але він просто демонструє таку гру. А скажіть, будь ласка, пане Сергію, а хто визначає оцю цінність таких примірників? Що цей, наприклад, рідкісний, таких не зустрічається? Ми просто бачимо, що це гарно і подобається справді. Так. Ну, мабуть, визначає ринок. З одного боку, науковці дослідили і вони знають приблизно, яка кількість родовищ і яка кількість може надходити такого матеріалу. Тобто фактор рідкісності грає дуже велику роль. А далі вже вступає ринок, і він через попит і пропозицію регулює, яка ж буде ціна. Тому що ми знаємо, що на деякі ті самі зразки колекційні, ми таке проводили дослідження разом з аспірантами і студентами, то ціна може сягати навіть шестизначних цифр. Угу. Є у нас такі теж. В Україні можна говорити, що є, але це більше стосується якраз того самого Волинського родовища. Це, напевно, якщо говорити про кварц, про такі гігантські кристали кварцу, так вони можуть бути оцінені. У нас тут в студії сьогодні скромніші зразочки кварцу, але давайте ми теж їх... Це вже останній буде камінчик, на який ми подивимося, бо вже зовсім небагато часу залишається. Зрозуміло. Хай буде останній, так. Тоді покажемо ще які, так? Ото у вас. Так. Угу. В природі зустрічається безбарвний кварц, гірський кришталь. Ось якраз з Волинського родовища в нас чорного кольору Моріон. А ось цей, це ще один наш фокус. Так, всі кажуть, які ой, гарні просто. Всі кажуть, ой, але в природі не існує кварцу зеленого кольору. Тому це така підробка. Не будемо говорити, яка це країна робить. Вона, але гарно ж є. Але гарно, так. І називають в продажу цей камінь капський смарагд. Тому що колір зелений. Але фахівці дуже швидко побачать характерну форму кристалів кварцу і, відповідно, зроблять висновок, що це зовсім не смарагд. Пане Сергію, знаєте, ми сьогодні вже встигли подивитися, от ви ще даєте камінець. Смарагд, ось це вже, оце вже те, що повинно. Так, справжній смарагд. Справжній. Так. Смарагд, от він так виглядає. Із Замбії. Угу. Ну, це інший примірник. Але тут можна ще роздивлятися. У вас тут багато зразків різних. І тут на кожен, на який не подивишся, просто око розбігається. Настільки це гарно. Так, я зрозумів. Будемо до вас ще навідуватись. Тому що все не встигли. Не всі фокуси показали. Так, не всі фокуси сьогодні. Але я вам дуже дякую, пане Сергію, що ми змогли сьогодні подивитися на ті найважливіші, мабуть, для поціновувачів каміння, на ті зразки. Ті, що є у нас в Україні, і що ми знаємо, як вони відрізняються від підробок, і це теж дуже важливо. І ми бачимо, наскільки гарні, наскільки вони можуть бути різнобарвними ось ті в природі. Це ті камінчики, які є у нас, у наших родовищах. Тож я вам дякую, що прийшли сьогодні до нас і познайомили нас з цим дивом, яке може бути. Дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин.